Добрий день, студія. Добрий день, телеглядачі. Скажіть, будь ласка, як зараз виглядає ситуація довкола Бахмута? Чи можемо говорити про певний обережний злам? Я думаю, що те, що зараз відбувається, те, що зараз розказують мені мої побратими, які зараз безпосередньо виконують задачі. Я сам після, ну, наш батальйон і я сам зараз знаходжуся на ротації після багатьох місяців виснажливих боїв, але от, власне, під Бахмутом відбувається те, чого, в принципі, добувалися сили оборони Бахмута, я підкреслюю, виключно сили оборони Бахмуту, коли ворог починає певним чином не доотримувати того поповнення, яке вони отримували оцими конвеєрними м'ясними атаками. Тобто ворога стає менше в сенсі того, що і артилерія, і бійці, і герої, і, ну, загалом сили оборони Бахмута вичищають, вибивають у тих дешевих ванях, які спочатку безкінечними черговими такими атаками пробували просуватися, і в певний момент їхні втрати стали настільки для них критичними, що вони просто не встигають поповнювати запаси свого особового складу, і сили оборони надзвичайно тими зусиллями, ну, важкими зусиллями, тривають важкі бої, пекельні бої, але все ж таки мають змогу на певних ділянках, на певних напрямках просуватися, пробувати просуватися. І, в принципі, сили оборони Бахмуту робили контратаки, відбивали втрачені позиції протягом усієї кампанії, тобто це не була плоха оборона, і зараз от сили оборони Бахмуту почали там, впевнено, знаєте, таку контратаку. Да, певним чином багато територій звільнено, багато території зараз звільняють сили оборони, але і це за рахунок того, що ворог певним чином, ну, не може втримати свою дисципліну, не може вчасно оцими м'ясними конвеєрними штурмами забезпечувати поповнення на тих позиціях, на яких постійно наноситься вогневе ураження. Тому от надзвичайно важкими зусиллями, але все ж таки нашим побратимам, героям Збройних сил України, з Національної гвардії вдається просуватися. Щодо поповнення запасів, то росіянам стане ще, очевидно, це складніше робити, оскільки ми отримуємо озброєння далекобійне від наших партнерів нарешті. Велика Британія передала нам ракети Storm Shadow, також та ж Британія передала нам безпілотники, які можуть, передасть, точніше, безпілотники, які можуть летіти на 200 кілометрів. На вашу думку, як це може вплинути далі на поле бою, коли їхні склади в тилу будуть під прицілом українським? У будь-якому випадку будь-яка зброя, будь-то набій для штурмової гвинтівки, або це великодалекобійні ракети, завжди йде на допомогу силам оборони для того, щоб знищувати ворога. Будь-що стріляє, будь-що, що допомагає нам захищатися, скажімо так, збільшує нашу вогневу потужність і є впливовим і ледве не вирішальним на полі бою. Тому чим більше ми будемо знищувати орків тої зброї, яку ми маємо, яку надають західні партнери, тим швидше буде перемога, тим швидше ми звільнимо всі території, які захопили окупанти у нас. У зверненнях Генерального штабу останніми тижнями все частіше бачимо ураження опорних пунктів, командних пунктів, точніше, ворога. Поясніть, будь ласка, для цивільних, чим важливо нищити саме ці пункти і як вони дезорієнтовують ворога? Ми маємо розуміти, в багатьох випадках за цими мобіками, ваньками, яких на полігонах навчили марширувати, там вживати оковиту, якою на силу забрали там цю окупаційну армію, або не на силу, але все ж таки, коли вони бачать той темп, той динамік, вони машинально хочуть тікати, кидати позиції. За ними стоять ті самі кадирівці, ті самі ще хтось, найманці якісь, які виконують роль загранзагонів. Тому треба певні, ну, в будь-якому випадку, центри керування, штаби, їх треба знищувати для того, щоб дезорганізовувати ворога. Я дуже вам дякую, але мушу продовжувати виконувати задачі. Звісно.